9 штурмів здійснили росіяни на запорізькому напрямку минулої доби. Зокрема, ворог наступав в районі Малої Токмачки, Новоандріївки та Старомайорського. Про це Суспільному розповів речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Від середини тижня десь кількість штурмів була збільшена. Ворог деякий ресурс зміг накопичити, починаючи від мобілізованих росіян і зеків, і закінчуючи тими, кого вони примусово змушують воювати на їхньому боці з тимчасово окупованих територій. Надаємо відсіч, тим не менш темп ворог не знижує і відповідно намагається досягнути якихось успіхів напередодні саміту миру.